Початок 360 року. Римська імперія. На східних кордонах неспокійно. Перський шахін-шах Шапур II, хоч і втратив 30 тисяч своїх вояків при облозі міста Аміда, але побешкетував у Месопотамії добряче. Відходячи від Аміди, Шапур пообіцяв повернутися, як тільки укомплектує свіженьку армію. Август Констанцій, останній з виживших синів Костянтина Великого, який захищав східні кордони імперії, теж відводить більшу частину своєї армії на відпочинок та на доукомплектацію. Обидві сторони готуються до війни. У той самий час на західних кордонах імперії, а точніше у Галлії, все спокійно. Там з кінця 355 року римською армією командує Цезар Флавій Клавдій Юліан. Трохи більше, ніж за 4 роки після свого проголошення Цезарем, цей хлопчина зумів натовкти пики усім можливим варварам та повернув у лоно Римської імперії усе те, що варвари встигли захопити у 355 році. А це не багато, не мало – 40 міст та поселень на кордонах імперії та вглиб Римської держави. Також за 4 роки Юліану вдалося створити таку боєздатну армію, що варвари боялись навіть дивитись у бік Римської імперії. Звісно, були серед варварів і сміливі чуваки, які час від часу перетинали Рейн з надією пограбувати декілька поселень, але нова армія Юліана швиденько відбивала ці напади. Констанцій, готуючись до війни із Шапуром, набирав війська. Він надсилає листа Юліанові та наказує відправити на східні кордони імперії 2 легіони. Юліан був би не проти допомогти Августу Констанцію, але була одна невеличка проблема. Юліан обіцяв своїм воякам, що вони служитимуть у Галлії та захищатимуть західні кордони імперії від варварів. З іншої сторони, якщо Юліан не відправить підкріплення на схід, то він піде проти волі імператора, а це може закінчитись звинуваченням у зраді та смертною карою. Історик Аміан Марцелін писав, що Юліан не спав ночами, вирішуючи цю проблему, а рішення йому підказав сам Юпітер. Провівши жертвоприношення, Юліану було дано знак. Який саме знак, історія про це замовчує, і Юліан, згідно волі Юпітера, вирішує не надавати підкріплення Констанцію. Гальські легіони підтримують рішення Юліана, і у лютому 360 року у місті Лутеція Парізіорум, сучасний Париж, піднімають Юліана на щитах та проголошують його імператором. Один з вояків навіть зняв зі своєї шиї золотий ланцюг та вдягнув Юліанові на голову. Цей ланцюг слугував імператорською діадемою. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Флавія Клавдія Юліана, який буде відомий в історії під ім'ям Юліан Відступник. Але перед тим, як розпочати, я хочу вже традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeACoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Одразу ж після свого проголошення імператором Юліан пише листа Констанцію, в якому пояснює, що якби він відмовився, то його би вбили свої ж вояки. Також у листі до Констанція Юліан пояснив, що відведення навіть 2 легіонів з території Галлії може відкрити варварам дорогу в імперію. Тому Юліан залишається у Галлії та продовжує охороняти цю частину імперії, але може відправити до Констанція, цитую, певну кількість вояків із поселенців варварів, народжених за Рейном, або тих, що нам підкорилися. Кінець цитати. Звісно, що такий лист лише розлютив Констанція, але він нічого не міг вдіяти, адже перси заворушились на східних кордонах. Якби він відвів частину військ зі сходу, то наслідки були б жахливими. Тому Констанцій пише листа до Юліана, в якому просить добряче усе зважити та відмовитись від титулу імператора. Юліан відмовляє. Переговори між Констанцієм та Юліаном тривали майже півроку, але, скажімо так, зайшли в глухий кут. Влітку 360 року Констанцій відбуває на війну із персами, а Юліан, згадавши, що йому колись насолили франки, вирушає за Рейн. Наступні півроку імператори проводять військові кампанії кожен на своїй території. Щоправда, в Юліана бойової роботи було менше.
Перетнувши Рейн, Юліан розбиває франків та примушує їх підписати мирний договір. Після цієї перемоги Юліан інспектує кордон вздовж Рейну та час від часу ліквідовує невеликі загони варварів, яким вистачило сміливості нападати на Римську імперію. В кінці 360 року Юліан повертається в Галлію. На сході було набагато складніше. Наприкінці літа 360 року Шапур II перетнув річку Тигр та взяв в облогу місто Сінгара. Після багатоденної облоги Сінгара впала. Мешканців міста було захоплено в полон та як рабів відправлено у Персію. Після захоплення Сінгари на початку осені 360 року Шапур вирушає на римську фортецю Безабде. Цю фортецю захищали три римські легіони, але вона теж впала. На взяття фортеці в Шапура II пішло лише декілька днів. У жовтні місяці Констанцій, очолюючи римські легіони, підійшов до фортеці, і битви між персами та римлянами були тривалими та кровопролитними. Констанцій намагався за будь-яку ціну звільнити фортецю від персів, але йому завадили складні погодні умови. Зима того року виявилась дощовою та холодною, і Констанцій відводить свої війська на відпочинок у Антіохію. Перебуваючи у Антіохії, Констанцій намагається вирішити дві проблеми. Перша – це набрати армію для майбутньої війни з Шапуром, друга – це Юліан, який відмовляється скласти з себе титул імператора. Констанцій розуміє, що Юліан, дізнавшись про невдачі на Сході, може вирішити, що армія Констанція є слабкою і не зможе протистояти Юліановій армії. І тоді Юліан вирушить на Схід. Для того, щоб відволікти Юліана від дурнуватих думок, Констанцій пише листа алеманському вождю Водомару. Констанцій пропонує йому гроші та деякі території в обмін на військові дії. Тобто Водомар має нападати на Галлію і Юліан буде змушений відбивати атаки. А коли він відбиватиме напади, то в нього не буде ні часу, ні сил для походу на схід. Водомар погоджується і навесні 361 року перетинає Рейн та грабує римські території. Констанцій недооцінив військові таланти Юліана. Імператор Сходу досі вважав Юліана не на що нездатним філософом, який тільки те й вміє, що писати філософські трактати та таліпати язиком. Але Юліан блискавично відреагував на напади алеманів, яким вдалося розгромити декілька фортів біля міста Тіроль. Полководці, відіслані Юліаном, відбили Тіроль, а сам ж Юліан після перемоги над алеманами перетнув Рейн та зруйнував декілька варварських поселень. Водомар заспокоївся та був змушений укласти мирну угоду із Юліаном. Повернувшись в Галлію, Юліан дізнається, що Водомар діяв за наказом Констанція. Щоб не повертатись за Рейн, Юліан відсилає до Водомара посланців із запрошенням відсвяткувати мирну угоду між алеманами та римлянами. На бенкеті, який влаштували на честь мирних угод, Водомара було схоплено, а через деякий час відправлено у Іспанію. До речі, Водомара не стратили. Він зробив кар'єру у римській армії і служив імператорові Валенту. Після ув'язнення Водомара Юліан збирає своє військо та проголошує промову. У своїй промові Юліан сказав приблизно наступне. «Браття, ви самі все знаєте і бачите. Констанцій намагається знищити нас усіма методами. Тому пропоную не зволікати, а зібравшись, рушити через Альпи, захопити Італію та встановити контроль над північним кордоном нашої батьківщини. Потім рушимо на схід та встановимо справедливість. Якщо ми цього не зробимо, то Констанцій прийде на ці землі і зальє їх вашою кров'ю та кров'ю ваших жінок та дітей». Військо підтримало імператора і влітку 361 року Юліан на чолі своїх вірних легіонів вирушив через Альпи. Звісно, Юліан не забув і про Галлію, де залишив частину легіонів для охорони кордонів від нападу варварів. Марш Юліана через Альпи та на територіях Римської імперії поза Альпами був стрімким. Ось як описав дії Юліана ритор Лібаній, цитую. Він мчав, ніби бурхлива річка, що зносить усе на своєму шляху. Несподівано займав мости, з'являвся перед ще сплячим ворогом. Робив так, що ворог дивився в інший бік, а він заходив з тилу. Кінець цитати.
Швидко просуваючись, Юліан з військом підійшли до передмістя Сирмію, де була розташована невелика фортеця командуючого Дунайськими легіонами Луциліана, який, звісно, підтримував Констанція. Юліан відібрав та відправив проти Луциліана одних з найкращих вояків. Скажімо так, це був спецназ армії Юліана. Вони захопили фортецю майже без бою, а самого Луциліана схопили, коли він спав. Наступного дня Юліан рушив на місто Сирмій, яке охороняли 3000 легіонерів. Здавалось, що буде битва, але містяни зустрічали Юліана як імператора, а вояки, що охороняли місто, перейшли на його сторону. Захопивши Сирмій, Юліан відправляє легіони, що охороняли це місто, у Галлію для підкріплення залишених у Галлії вояків. Але відправлені легіони дійшли лише до міста Аквілея, яке і захопили. Легіонери зачинились у місті та відмовлялись підпорядковуватись Юліанові. Тоді Юліан відправив ще декілька легіонів для придушення цього повстання. Але здобути перемогу у Аквілеї легіонам Юліана не вдалося. Повстанці чинили неабиякий опір. До Аквілеї ми невдовзі повернемось, а зараз, перепочивши у Сирмії лише день, Юліан рушив далі і зайняв такі міста, як Ніш та Сердика. І лише тоді, коли він виставив охорону на гірських перевалах між Сердикою та Філопополем, що дозволяло контролювати нападу зі сходу імперії, Юліан дозволив собі відпочити і дозволив відпочити своїм вірним воякам. Отже, восени 361 року Юліана підтримувала Галлія, Британія, Іспанія, Італія, Панонія та Ілірик. За усіма цими стрімкими пересуваннями пильно стежив Констанцій, який все ще не наважувався виступити проти повсталого Юліана. Констанцій очікував результати розвідки, яка працювала на східних кордонах. Лише тоді, коли розвідка доповіла Констанцію, що Шапур II не збирається цього року воювати з римлянами, Констанцій збирає військо та вирушає з Антіохії на зустріч Юліанові. Але дійшовши до міста Мопсухестія – Кілікії, Констанцій важко захворів. Що це була за хвороба, нам невідомо, але за словами давніх істориків, Констанцій весь палав, а найлегший дотик до тіла викликав неймовірний біль. Констанцій розумів, що помирає. Він викликав до себе єпископа з Антіохії і, як і його батько Костянтин Великий, прийняв хрещення в останні дні свого життя. 3 листопада 361 року душа імператора Флавія Юлія Констанція відійшла у засвіти. Нам достовірно невідомо, чи проголосив Констанцій Юліана імператором, чи Юліана як імператора підтримали східні легіони, але факт залишається фактом. З листопада 361 року Юліан став єдиним правителем Римської імперії. Дізнавшись про смерть Констанція, Юліан поспішив у Константинополь, де зустрів тіло мертвого імператора та очолив поховальну процесію. Констанція поховали у церкві святих апостолів поряд із його батьком Костянтином Великим. Юліан взяв участь у службі Божій, і це був останній раз, коли він увійшов у християнський храм. Тепер повернімось до Аквілеї, де повсталі легіони Констанція чинили опір легіонам Юліана. Після похорону Юліан відправив посланців у Аквілею із звісткою про смерть Констанція. Повсталі легіони спочатку відмовлялись вірити у слова імператора, гадаючи, що це пастка. Але коли до Аквілеї почали надходити звістки про смерть Констанція, скажімо так, з інших джерел, повстанці здалися. Головних заколотників було страчено, а решту легіонерів розформували по різним легіонам. Що ж, Юліан отримав владу. Відверто кажучи, він до неї не прагнув. Мати Юліана померла за декілька тижнів після пологів, а коли йому було 5 років, Констанцій та його брати віддали наказ вбити батька Юліана, Юлія Констанція. Тоді, у буремному 337 році, сини Костянтина Великого розчищали собі дорогу до влади, а Юлій Констанцій мав усі шанси зайняти імператорський трон. Після загибелі батька Юліана та його брата Галла, про якого ми вже розповідали у минулому епізоді, виховувала бабця по материнській лінії. Пізніше, у віці 7 років, Юліана відправили у Нікомедію, де його вихованням займались нікомедійський єпископ Євсевій, який, до речі, охрестив Костянтина Великого, та євнух Мардоній.
Саме Мардоній прищепив Юліанові любов до грецької культури. Після смерті Євсевія Нікомедійського Юліана та його брата Галла відправили у Каппадокію, де за його виховання взявся християнський єпископ Григорій Каппадокійський. І вже у 16 років Юліан знав на пам'ять усі священні християнські писання та навіть прислуговував у церкві як лектор, тобто читав ці самі писання. У 349 році Юліан повернувся у Константинополь, де познайомився із рітором Лібанієм, який був язичником і який назавжди залишиться другом Юліана. З Константинополя Юліан відбув у Нікомедію, а звідти у Ефес, де Юліан змінив свої погляди на релігію. Він відрікся від християнства і, за словами Лібанія, Юліан, цитую, зустрівся нарешті з людьми, які знають вчення Платона. Від них і почув про богів і демонів, справжніх творців цього світу і його рятівників. А також про те, чим є душа, що її очищає, які причини її злету та падіння, що тягне її в прірву, а що підносить, що є її в'язницею, а що є її свободою. Впустив він у свою душу красу правди, ніби повернув до великого храму статуї богів, колись забруднені, але робив вигляд, що все як і раніше, бо тому, хто скинув маску, загрожувала серйозна небезпека. Кінець цитати. Тобто Юліан став язичником, але приховував свої релігійні переконання, адже за наказами Констанція та Константа в Римській імперії був заборонений будь-який прояв язичництва. У 355 році Юліан прибув у Афіни, де майже рік навчався у філософів в академії, що була заснована самим Платоном, а наприкінці цього ж року його викликав до себе Констанцій, проголосив Цезарем, віддав у підпорядкування Галлію, а далі нам вже відомо. І ось Юліан у Константинополі. Він імператор і йому потрібно займатися державними справами. Перше, що зробив Юліан, так це розпочав чистки в імператорській адміністрації. Він звільняв з посад усіх, кого було призначено Констанцієм. Декого було засуджено, декого було страчено, а декого навіть закопали живими в землю, звинувативши у державній зраді. Потім Юліан вирішив прибрати непотріб з оточення імператорського двору. Звільнялись кухарі, яких було безліч, цирульники, євнухи та усілякого роду секретарі, які, на думку Юліана, були дармоїдами. А вони такими дійсно були. Кажуть, що одного разу Юліан викликав до себе цирульника, а прийшов гарно вбраний чоловік з багатьма слугами. Юліан сказав: «Я викликав цирульника, а не секретаря». На що чолов'яга відповів: «Я і є цирульник». Юліан, дивлячись на шикарне вбрання цирульника, запитав: «Скільки ж ти заробляєш, чоловіче?» Цирульник відповів: «Щодня я отримую 20 порцій харчів і стільки ж корму для тварин, а крім того, у мене великий річний заробіток і пристойні доплати». Після цієї розмови ні цього цирульника, ні його слуг ніхто вже ніколи не бачив. Наприкінці 361 року Юліан видає едикти стосовно релігійної політики. Ці едикти наказують відчинити двері язичницьких храмів, відновити язичницькі вірування та свята, повернути належні раніше язичницьким святилищам будівлі та маєтки, якими заволоділи християнські громади або приватні особи, а також відновити місця язичницьких культів, вівтарі та статуї коштом тих, хто їх знищував. Щодо християнства, то Юліан його не забороняв. Язичники та християни мали жити в мирі та дотримуватись римських законів. Були в задумах Юліана і хитрощі. Річ у тім, що між християнами теж були суперечки. Юліан видав наказ, згідно з яким амністували усіх тих ортодоксальних кліриків, яких проаріанський уряд Констанція відправив у заслання. Тож, за задумом Юліана, християни-аріани та християни-нікейці мали одразу ж пересваритись та перебити один одного. Історик Аміан Марцелін писав, що Юліан вважав, цитую, «Ніякі дикі звірі не бувають настільки ворожі до людини, як християнські секти одна до одної». Кінець цитати.
Едикти Юліана про віротерпимість призвели до того, що між собою почали товктись не лише християни, а й християни з язичниками. Якщо християни між собою намагались вирішувати питання за допомогою, скажімо так, дипломатії, то у суперечках між християнами та язичниками доходило до сутичок. Історик Фіодорет писав, що як тільки язичникам дозволили приносити жертви богам та відчиняти храми, вони почали усіляко принижувати християн, а християни, у свою чергу, принижували язичників. Так, наприклад, у Олександрії єпископ Георгій мав намір зрівняти із землею храм Серапіса, але не встиг. Його було вбито язичниками у грудні 361 року. Хоч Юліан і був прихильником старої релігії, але наказав заарештувати винних та судити їх згідно римських законів. Пробувши у Константинополі до початку 362 року, Юліан вирушає до Антиохії, де готується до нападу на Персію. Юліан планував повернути території, захоплені персами у 360 році, і ось подорожуючи Малою Азією, Юліан зауважив, що прибічників старої релігії не стало більше, а християни щось не дуже сваряться між собою. Тоді Юліан вирішує показати на власному прикладі, як потрібно шанувати старих богів. У кожному місті Юліан відвідує язичницькі храми, де бере участь у жертвоприношеннях та язичницьких святах. Відверто кажучи, це ні до чого не призвело, хіба що Юліан отримав прізвисько «М'ясник» за те, що вбив не одну сотню жертовних тварин. Щодо християн, то Юліан видав наказ, згідно з яким християнам заборонялось викладати класичну літературу, адже вони не вірять в те, що викладають. Тобто, якщо ти християнин і прагнеш викладати, то переходь у стару віру. Цей наказ викликав заворушення, і християни спалили храм Аполлона у Дафні. У відповідь на злочин християн Юліан наказав зачинити один з найбільших християнських храмів у Антиохії та вилучити з нього на користь держави усі золоті та срібні предмети культу. Також Юліан не пройшов повз конфлікт між християнами міста Едеси. Між собою не могли дійти згоди аріани та так звані валентиніани. Здається, вони не могли поділити між собою один з храмів міста. Юліан вирішує втрутитись у суперечку між християнами та видає едикт, згідно з яким, цитую, «Оскільки гідна усілякого захоплення християнська заповідь наказує християнам відмовлятися від земних благ, щоб легше увійти в Царство Небесне, ми, сприяючи їхнім святим, наказуємо вилучити усі гроші Едеської церкви та роздати їх воякам та бідним, а усі земельні ділянки приєднати до наших маєтків, щоб вірні християни, живучи в злиднях, зберігали спокій і не втратили Царства Небесного, якого вони так прагнуть». Подорожуючи Малою Азією, Юліан на власні очі бачив, що християн усе ж таки більше, ніж язичників. Щоб хоч якось збільшити кількість віруючих у давніх богів, Юліан вирішує створити ієрархію язичницьких жерців, взявши за основу ієрархію християнських священників. У багатьох провінціях імперії вже було призначено верховних жерців, які наглядали за діяльністю святилищ і які були чимось на зразок християнських єпископів. До цих, скажімо так, язичницьких єпископів Юліан надсилав листи, в яких рекомендував у деяких справах брати приклад з християн, яких Юліан називав галілеянами. Імператор наказував жерцям не відвідувати театри та не пиячити у тавернах, а особливу увагу приділяти найбіднішим верствам населення. За словами Григорія Назіанза, цитую, Юліан мав намір будувати притулки для мандрівників та бідних, будинки для дівчат, а також виявляти доброзичливість до інших, піклуватись про померлих та про їхнє поховання. Кінець цитати. Перше півріччя 362 року Юліан провів у подорожах містами східних провінцій Римської імперії, а друге півріччя присвятив підготовці до війни із персами, і у 363 році в одному з храмів Зевса Юліан приніс у жертву цьому богові не один десяток білих биків та провів ворожіння по нутрощах жертовних тварин. Згідно з ворожіннями, боги були прихильними до починань Юліана і дали добро на війну із персами.
Тож 5 березня 363 року Юліан, очоливши легіони, вирушив проти Шапура II, який не одне десятиліття не давав римлянам спокою. До речі, цікава деталь. На той час Шапуру II було вже 54 роки, і усі 54 роки він був перським царем. Шапур II навіть більше, ніж 54 роки царював над персами, адже ще перебуваючи у лоні матері, його коронували на царя. За словами Едварда Гіббона, Шапур II був єдиним царем в історії, якого коронували ще у лоні матері. Що ж, на початку військової кампанії боги і справді були прихильні до Юліана. У травні римляни взяли в облогу місто Майозамальха, а через декілька днів увійшли в це місто. Після того, як римляни вбили більшість мешканців, Майозамальху пограбували та спалили. А 28 травня 363 року римляни вже стояли під мурами парфянської столиці Ктесифон. 29 травня 363 року біля Ктесифону відбулась битва, в якій перемогли римляни. За словами історика Аміана Марцеліна, в той день під стінами Ктесифону загинуло більше 2,5 тисяч персів і лише 70 римлян. Але хоч перси і програли битву, Юліанові не вдалося захопити Ктесифон. Після перемоги Юліан мав намір продовжити наступ вглиб Персії, але полководці відмовили імператора від цього задуму. Річ у тім, що римське військо було виснажене важким маршем, битвою під стінами Ктесифону та із логістикою римляни не допрацювали. Легіонерам не вистачало їжі та прісної води. Тим більше, за словами того ж самого Аміана Марцеліна, погодні умови були вкрай важкими для римлян. Стояла неймовірна спека, а мух було стільки, що вони затуляли собою сонце. А до усього цього розвідка доповіла, що до Ктесифону поспішає перське підкріплення, яке перевищує склад римської армії. Вислухавши усі за і проти, Юліан віддає наказ відступати, і 16 червня 363 року римляни відходять від Ктесифону. Через 9 днів після відступу римські війська наздоганяє перська армія. Перси використовують усе своє можливе озброєння – списи, мечі, кінноту, стріли та навіть слонів. Розпочалась битва, і римлянам, незважаючи ні на що, усе ж таки вдалося відтіснити персів. Перси відступили, щоб перепочити, і зранку 26 червня знову розпочали атаку на римлян. У цій битві імператора Юліана було важко поранено, чи то ворожим списом, чи то стрілою. За словами Аміана Марцеліна, Юліан опинився у перших рядах римлян, неодягнений у військові обладунки. Після поранення Юліан впав з коня, і вояки віднесли його у імператорський намет. Юліан помирав при тямі. Він дякував богам за те, що він загине на полі битви, а не помре після довгої та виснажливої хвороби. Пізно ввечері 26 червня 363 року імператор Юліан помирає у імператорському наметі військового табору біля міста Саммара. На момент смерті Юліанові було лише 31 рік. Пізніше, вже після смерті імператора, друг Юліана Ритор Лібаній, який написав панегірик на честь імператора, вказував, цитую, «Потрібно шукати вбивцю серед нас самих. Люди, яким заважало його життя, не жили в злагоді із законом. Вони давно вже замислювали злочин і вчинили його, коли видався випадок». Кінець цитати. Аміан Марцелін, який був безпосереднім учасником походу проти персів і який в останні хвилини життя Юліана знаходився поруч із імператором, не висуває думок на рахунок вбивства Юліана. А ось християни, які раділи смерті Юліана, не заперечували того, що один з адептів віри Христової міг вбити імператора, помстившись Юліанові за його закони віротерпимості та за відступництво від істинної віри. А ось чи був Юліан відступником? Пишіть свою думку у коментарях, а у наступному епізоді ми поговоримо про того, хто очолив Римську імперію після смерті імператора Юліана. Добра усім, крім ворогів. Почуємо.